Вони швидкі, рухливі та дуже ризиковані. Саме зараз ви дізнаєтесь, як живуть мотоциклісти і чому вони не мають жодного страху. У нашій студії Семен Неруш, чемпіон України з мотокросу. Дуже рада бачити тебе, Семен, у нашій студії. Я знаю, що ти такий неймовірний хлопець, тобі не страшно нічого. Чому ти обрав для себе такий вид діяльності? Доброго дня. Я думаю, обрав, тому що мотокрос є найвидовищнішим видом спорту. У нього привів мене мій батько. Він батько привів? Так, звичайно. Він теж займається спортом? Ні, для батька мотоцикли завжди було хобі. Тобто, змалечку я завжди бачив мотоцикли. Тобто, для мене це було дуже звично. Тому, коли стало питання, в який спорт мене віддати, то якби багато варіантів не було. Тобто ти отак от вмієш осідлати мотоцикл, як то кажуть, так? Ну, може, зробити так, різні трюки, ну взагалі це дуже складно, небезпечно, я не знаю, страшно, мабуть. Тобі не страшно? Страшно, як завжди присутній якийсь невеличкий страх, адже дійсно спорт дуже небезпечний, і тому завжди треба розуміти, що якщо не буде страху, то буде більше помилок, а помилки – це падіння, травми, це нікому не потрібно. У тебе помилок майже немає. Та як же немає? Помилки завжди є, завжди стараюся їх виправляти, та аби чим менше буде помилок, тим менше буде падінь, тим менше буде травм. Ти знаєш, як потрібно себе поводити з мотоциклом, тобто в тебе є, мабуть, тренер, і він тобі розповідає, як же саме потрібно робити той чи інший трюк. І вправи – це дуже серйозне навантаження, серйозні тренування, тобто там так просто ти не будеш їздити, просто, як то кажуть, для задоволення. Треба так, працювати. Так, звичайно. Так от, розкажи, будь ласка, як саме проходять твої тренування, що ти для себе з них обираєш і що тобі найбільше подобається? Ну, це, звичайно, тренування не тільки на мотоциклі, тобто це також і фізична підготовка. Так, в мене є тренер як по фізичній підготовці, це Даня Молотов, він прописує мені програму тренувань спеціально для мотокросу. І, звичайно ж, спеціальне тренування – це на мотоциклі. Найчастіше – це я їжджу довгі заїзди, ну, тобто заїзди, які з тим часом, який буде на змаганнях. Тобто це там 25 хвилин плюс два кола. І найчастіше моє тренування складається з трьох заїздів по 25 хвилин. Три заїзди по 25 хвилин. Так. Ну, це насправді ж швидкість повинна бути неймовірною. Де ти знаходиш шляхи? Де можна їздити у нас? Де можна їздити у нас? У нас небагато трас у Дніпрі, якби, у області також, але є, тобто у нас на Агросоюзі є траса, у Придніпровську піщана, часто їжджу в Дніпродзержинськ, там також є піщана траса, тобто так по області. Бездоріжжя? Бездоріжжя, так, звичайно. Угу. Тобі такі траси, як просто асфальт, там де в місті, тобі вони не підходять? Нудно? Ні, звичайно. Там не те, що нудно, там це дорога, там не можна тренуватися. На дорозі я більш люблю їздити на машині, тому що на мотоциклі все ж таки, ну, мені не дуже подобається. А ти знаєш, от зараз весна, починається ось така навала мотоциклістів, коли вони починають їздити з шаленою швидкістю і не по одному, по двоє, по троє, а буває і по четверо, це заборонено, але вони все одно їздять. Ти також береш участь в таких? Ні, я більш люблю на дорозі, на машині все ж таки. Все ж на машині. Все ж на машині. Як ти ставишся до тих людей, які отак виїздять на трасу, на мотоциклі з шаленою швидкістю? Ну, скажи просто, як професіонал. Кожен по-своєму може якось отримувати задоволення від того або від іншого. Мені вистачає задоволення, тобто весь свій адреналін, все, що я можу показати, я показую на трасі в основному. Тому на
цьому, на дорозі, я якби більш стриманий, спокійний. Тобто в тебе адреналін виходить там, де потрібно. Так. Але ж, ти знаєш, дуже часто трапляються такі неприємні ситуації з мотоциклістами, коли вони виїздять, не розраховують швидкості, десь щось не помітили, і дуже багато аварій, дуже. Так, я знаю, якби... Ну, це вибір кожного. Хтось хоче їхати швидко по дорозі, хтось по трасі, і від цього і залежить майбутній стан здоров'я людини. А скільки в тебе було травм? Чи ти можеш про це говорити? Насправді, травм в мене, як для мотокросмена, були і сильні, і не сильні, але як щодо, як в мотоспорті буває, то, слава Богу, не так уж і багато. Не так же і багато. Так. Ну, ти якось захищаєшся? Взагалі, якісь є в тебе? Ну, шолом, то зрозуміло. Mm. Може, на тілі якісь захисні, не знаю, там щось надіваєш? Звичайно, у мене, я повністю, можна сказати, захищений. Тобто, у мене шолом, у мене захист груди, великий захист від наколінники такі. Так, їх якось. Можна назвати не наколінники, вони як брейси, вони захищають півноги, ортопедичні, робляться за сліпком ноги, карбонові, тобто ноги у безпеці. Ну, ти як лицар такий, лицар на мотоциклі. Можна сказати і так, але також ця вся екіпіровка, ну, вона не має сковувати рухи на мотоциклі, тому якби дуже легка. Не можна сказати, що я прям як лицар. Ну, тобто вона легка, з якогось матеріалу особливого виготовляється? Так, так. Ну, дивлячись, що шолом найчастіше – це карбон, наколінники – також карбон, захист груди – це просто якби тверда пластмаса. Він якби захищає більше не від ударів, а від каменів та землі, яка летить з-під колес суперників, які там, може, впереді їдуть. Слухай, це, я собі тільки уявляю, наскільки це страшно, небезпечно, скільки ти всього можеш отримати. Ти встаєш отак, от коли вже ти проїхав усе, всю цю трасу, ти встаєш, і що ти, знімаєш цей шолом і розумієш, хух, я вже більше не сяду. Як, що ти говориш собі? Та це дивлячись від того, який результат я показав. Якщо я виграв, я знімаю шолом, задоволений, втомлений, попив води, вмився та задоволений, іду. Знову там. Йдеш? Знову. Так, звичайно. Чи є в тебе якась мрія, можливо, там, перемогти на чемпіонаті Європи чи світу? Мабуть, у кожного мотокросмена є мрія стати чемпіоном світу. Але я більш якби не мрію, я більш стараюсь працювати, тому якби на це особливо. Це просто мета. Так, так, це просто, мабуть, наступна мета. Що зараз в Україні з мотокросом відбувається? Трошки розкажи про це. В Україні з мотокросом відбувається не дуже все якби добре. Чому? Чому? Немає доброї підтримки ані від Федерації мотоспорту України, ані від якби інших компаній. В мене якби є свої спонсори, які мене підтримують. Дуже їм дякую. Мабуть, завдяки їм лише я і займаюся цим спортом. Це дорого, так? Так, це не дешевий вид спорту. Треба мати свій мотоцикл? Так, у секції особливих школ якихось у нас в Україні, там, ну, мабуть, можна на пальцях порахувати. Угу. Тобто ти маєш купити собі усе оприладдя, яке тобі потрібно, треба мати свій мотоцикл, треба мати взуття. Ну, насправді, це дуже недешева справа. Так. Я собі розумію, що воно ж, мабуть, і псується, і через деякий час треба його змінювати. Тобто це так багато треба працювати саме на цей спорт, на розвиток спорту для себе особисто. Так. Так? А якщо ми говоримо, наприклад, про команду, командні збори, чи є зараз в Україні, на Дніпрі, така, можливо, ну, я не знаю, федерація, так? Що зараз у нас в Дніпрі відбувається саме з командними видами цього спорту? Саме у Дніпрі, якби, команд особливо немає. Я їду за команду у місті Ромни, Сумська область, тобто завод Кобзаренка зробив команду, набрав найкращих пілотів українського мотоспорту, забезпечив їх мотоциклами, та зараз ми
плотно готуємося до наступного сезону. Так. Що це будуть за змагання, до яких саме ви готуєтесь? Ми готуємося до усього чемпіонату України. Перший етап буде проходити 28 березня у місті Нова Каховка. Тяжка піщана траса, тому буде цікаво, буде запекла боротьба. Тому а як ти тренуєшся? Ти тут тренуєшся, в Дніпрі? Так, я тренуюсь у Дніпрі, на Дніпро, Дніпродзержинськ, ну, по області так їздимо. Інколи буває, там, якщо є час, там, на вихідні з'їжджу в Київ, там, налаштувати байк, там, потренуватися. Ось так. А як, ти кажеш, налаштувати байк? Тут ти не можеш цього зробити? Треба їхати в Київ? У мене є механік, який налаштовує саме підвіску мого байку. Це дуже важлива частина, складова, налаштувати добре підвіску, тому що від неї багато залежить. А людина, яка мені її налаштовує, Петро Заворіцький, знаходиться в Києві, тому нерідко... Як це складно? Ти бачиш, скільки різних аспектів такого серйозного виду спорту. Тобі треба і байк налаштувати, тобі треба тренуватися, тобі треба виконувати трюки. От взагалі, які умови змагань? Що тобі, окрім того, що їздити по такій трасі, ще необхідно робити? Умова одна. Тобто 40 спортсменів стартують з однієї лінії, стартують, і все, 25 хвилин плюс 2 кола, хто перший, той і переможець. Тут просто їдуть, але ж траса непроста. Так, траса – це ніякі не штучні перешкоди, це все земля, ґрунт або пісок, в залежності від місцевості, з трамплінами, також насипними, ну, з ґрунту, там трампліни, волни, все таке інше, тобто перешкоди, ну, не перешкоди, а елементи, можна ти так сказати. Ти перескакуєш, так? Так? Тобто ти не просто переїжджаєш, тобі треба сплигнути далі, чим далі, тим швидше ти прийдеш першим. Звичайно, так. Хто твій найважливіший суперник і чи ти його боїшся? Мій найголовніший суперник – це я сам, насправді, так. Тому що завжди, коли ти йдеш на тренування, ти не думаєш, щоб там, я хочу там, стати краще, щоб обігнати там, когось. Або... Я йду на тренування з думкою, щоб стати краще, ніж я був до цього тренування. Ось, ну, ти ж чемпіон. Кращих за тебе, мабуть, на сьогоднішній день немає, тому тобі треба тільки себе перемагати. Та як це є, але я чемпіон лише України. У світі є багато гонщиків, які сильніші мене, на мого рівня. Тому тренуюся, щоб ставати краще, краще, тягнутися до тих, хто сильніше. А що ти такого робиш, щоб стати ще кращим? Ну, ти, не знаю, там трюки якісь вже виконуєш, так? Чи є якісь трюки, до яких ти не дійшов? Трюки – це трохи не моя спеціальність. Це мотофрістайл. Це там, де гонщик, тобто, має зробити певні трюки, і там йому накопичується. Ну, я ж бачила, ти робиш, ти вмієш. Та ні, то не трюки, то просто, мабуть, якісь елементи, які допомагають мені їхати швидше. Тобто, все в мотокросі все розраховано на швидкість. Тобто, хто найшвидше, той і переможе. Угу. Тобто, ти отак от просто за допомогою таких, можливо, поштовхів, ти просто свій байк віддаляєш на найдальшу відстань, і таким самим чином ти перемагаєш. Правильно? Так, так. Ага, ось воно що. Тобто, ти намагаєшся зробити кращий результат, ніж був в тебе до того. Так, звичайно. Скільки в тебе, який результат, розкажи. Які результати? Ну, на даний момент я 10-разовий, 11-разовий чемпіон України з мотокросу, багаторазовий там володар Кубку України. Ось так. Та нічого собі. А в Києві є взагалі подібні такі чемпіони чи ні? Ну, в Києві, можливо, в Україні ще. Так, звичайно, по всій Україні якби є, ну, не по всій там в окремих місцях. Звичайно, є хто там ставав чемпіоном. Багато таких людей. Ну, ти ж все одно став першим, так? Кращим? Ну, виходить, так. Останні скільки там? 11 разів, ти ну, кажеш? Ну, да. Останні 11 разів. Ну, тобто, да. Можна сказати так, що тебе ще ніхто за ці 11 разів не зміг перемогти. Як ти думаєш, від чого це залежить? Це залежить лише від наполегливості спортсмена. Це якщо ти працюєш, хочеш ставати краще, то в тебе все вийде. Так, я розумію, що ти хочеш бути кращим, звичайно, але всі ж хочуть. Тут треба показати якісь особливі здібності, щось ще те, чого немає у інших. Мабуть, лише та наполегливість та працелюбність.
може показати те, чого якби немає у інших. Скільки ти часу віддаєш для цього спорту? Скільки часу? Та немало. Кожен день у мене є якесь тренування. Тобто, або це фізична підготовка, або спеціальна. Тобто, якщо в мене немає тренування з мотокросу, то в мене одна або дві тренування у спортзалі. Це 100%. А що ти там? Ти штангу піднімаєш? Це залежить від того, на якій фазі я знаходжуся. Якщо це вже близько до сезону, то в мене більше кардіотренувань, тобто там біг, велосипед, тобто більш на таке. А якщо це тільки початок, підготовка до сезону, і там мені, наприклад, треба набрати трохи більше маси, то це силові тренування в спортзалі, там штанга, звичайно. Слухай, ну насправді це дуже серйозно. Кажуть, що вік таких спортсменів, він досить таки обмежений. Ну, я маю на увазі не взагалі, ну, вік спорту. До скількох років можна бути чинним чемпіоном? Це залежить від людини. Наприклад, зараз є італієць Антоніо Кайролі, він зараз є 9-разовим чемпіоном світу, дійсним. Ну, тобто він буквально в позатому році став чемпіоном світу, йому зараз 35 або 36 років, він продовжує займатися спортом дуже плідно і на світовій арені дуже гідно себе показує. Ось так, бачиш, і так. Досвід має, так. Так, і має фізичне навантаження серйозне, і не дуже такий і вік, ну 35 років це нормально, мабуть, але для спортсменів це вже так. Такий вік, коли вже можна і піти з спорту. Так, для мотокросмена ну, це я вже... тобі, знаєш, Семен, бажаю, щоб ти переміг таки себе, так, наскільки це можливо, щоб ти був чемпіоном і досягнув найвищого щабелю. Ну, от чемпіоном світу тобі хочеться бути, ну, от щоб ти ним став, насправді, щоб ти тренувався вже стільки, скільки можна. Ну і, звичайно ж, щоб ти завжди був обережним, здоровим, дякую. Щоб все в тебе складалося і вдавалося тобі. Дякую, що ти прийшов сьогодні дякую до нашої вам. Студії. Ну і дякую, що ти такий от наполегливий у цій справі. Дякую. Ну, а ми з вами вже сьогодні будемо прощатися. Дивіться нас вже завтра о 13:30. До побачення.